Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу звернутися до всіх націоналістичних партій та угруповань, до всіх патріотичних організацій. Шановні, коли я когось критикую, це не означає, може, ви звикли, що люди завжди одне одного принижують, обливають лайном і все таке інше. Я людина зовсім другого суспільства. І коли я когось критикую, це зовсім не означає автоматично, що я когось намагаюся облити лайном. Я показую на недоліки. І недоліків вистачає. І ті люди, які думають, що я щось там, як вони кажуть, гоню, да, або вітром голову надуло, на свободу, або правий сектор, або ще щось, або ЗОВ навіть, да, не забувайте, що я ходив в Конгресі Сполучених Штатів Америки і доказував усім американським політикам, що ЗОВ не є неонацистською організацією. І саме тому, це була одна з причин такого лобіювання, що АЗОВ не робили виключення з АЗОВу, коли йшла мова про допомогу Сполучених Штатів, військову допомогу насамперед Збройним силам України. На жаль, це виключення зробили цього року, але, повторюю, я вже практично півтора року, як в Вашингтоні, нічого не лобіюю. І взагалі активність українських лобістів в Вашингтоні дуже сильно знизилась за останній час. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тобто, коли йде справа не до слів, просто слів або критики, а до дії, я стою поруч з Азовом, я стою поруч з людьми, які ризикували своїм життям, які пішли захищати територіальну цілісність України. Незважаючи на те, що мені казали після мого побиття, бо намагалися пустити по неправильному сліду, і зробили так, що після мого побиття, влітку 15-го року, прийшла інформація, що цим займався правий сектор. Незважаючи на цю інформацію, я дав достатньо кредиту правому сектору і пішов в Нью-Йорку на демонстрацію у підтримку правого сектора під українське консульство в Манхеттені, в Нью-Йорку. І потім, і я зробив правильно, бо потім, коли розібралися, ніякий правий сектор до цього побиття не мав ніякого відношення. Це просто керівники МВС та СБУ намагалися пустити розслідування того, що сталося по неправильному шляху. Намагалися перекласти відповідальність за свої дії та вчинки на організацію, яка до цієї події ніякого абсолютно відношення не мала. Те ж саме стосується свободи. Якщо хтось з свободовців хоче сказати, що Ташбаєв, ти такий, от, ти нас макаєш там в лайно, чи що ще робиш. Я це роблю, якщо ви не розумієте, і те, що я роблю, і організація цього конгресу, і розмови про таємну екзекюту, про Український народний трибунал. Я це роблю саме тому, що я не можу забути тих свободовців, хто загинув на Майдані. Невже це не зрозуміло? Невже це так важко зрозуміти? Я не можу забути тих свободовців, які пішли захищати свою батьківщину і залишилися там. Вони нам віддали все, що в них було. Чи не думаєте ви, що настав час нам заплатити свої борги? Ви не думаєте так? Будь ласка, задумайтесь над моїми словами. Перший національний український конгрес в Європі вже заплановано. Він буде відбуватися з 24 по 26 травня. Кількість делегатів дуже обмежена. Делегатів буде приблизно 200 людей. З них половина вже майже отримала реєстраційні номера делегатів. Я звертаюсь до тих, кого не визнала ця влада. Я звертаюсь до тих, кому ця влада пообіцяла і свої обіцянки не отримала. Я звертаюсь до тих, хто не забув своїх побратимів. Я звертаюсь до тих, хто розуміє, що поки ми не встановлено справедливість, і поки ми не встановимо на відвертість покарання, нічого в цій країні не зміниться. Я звертаюсь до тих, хто не дав себе заколисати за ті 4 роки. Я звертаюсь до тих, хто прагне справедливості і хоче покарати вбивць
Майдану. Будь ласка, готуйте делегації. І Національний корпус, і Свобода, і Правий сектор, і Державна ініціатива Яриша, і інші. Сьогодні час єднатися. Я собою не представляю ніякої партії, хоча я міг вступити в будь-яку з ваших партій за цей час. Я міг бути на будь-якій практично керівній позиції або біля високого керівництва. Я цього не зробив. Тому що партія не головне. Тому що наше его не головне. А понад усе є Україна. І коли ви розмірковуєте над тим, чи прав Ташбаєв, чи як він може нас критикувати, чи може ми праві? Якщо ви праві, це показав би результат. Подивіться на результати всієї нашої діяльності. Ці результати мізерні. Ці результати не такі, на які очікує українська нація. І це означає, що прийшов час розміркувати над цим. Прийшов час зробити переоцінку своїх цінностей, які, може, не є абсолютно правильними або абсолютно безгрішними. Треба почути одне одного, треба забути старі якісь образи, треба позбавитися того радянського насліддя, яке є практично в кожному громадянину або мешканцю України. На жаль, це є. І який би ви не були націоналіст, який шеврони ви б на себе не вдягли, я з легкістю західного спостерігача можу знайти у вас ознаки цієї радянщини. Це треба визнати. Не треба на це ображатися. Це треба визнати і вирішити для себе раз і назавжди, що ми цього позбавляємося. Що ми починаємо нову сторінку в історії України. Будь ласка, готуйте свої делегації, 10-15 людей. Готуйте своїх кандидатів в єдиного народного кандидата президента України. Навколо цієї людини ми зможемо об'єднатися, об'єднати усі ці сили. Невже ви продовжуєте бути наївними і плекати надію на те, що олігархи вам дозволять набрати необхідну кількість голосів? Повірте мені, цього не станеться. Повірте мені, вони нічого вам не дадуть. Лише якесь маленьке місце під коритом, щоб ви себе вже відчували дуже крутими хлопцями, що вам СБУ дозволяє з собою розмовляти і про щось домовлятися, що вам десь барського стола дадуть якусь маленьку там, якісь грошові навіть фінанси, або допоможуть з приміщенням, або ще щось. Зрозумійте, що вас, саме вас вони вважають за плем'я Тумба-Юмба. Саме над вами вони сміються. І саме вас вони задушать, як тільки їм це треба буде. Вони віддадуть команду своїм приватизованим силовим структурам, і вас буде знищено. І вони ці мускули проти вас показували вже не раз. Давайте згадаємо, Мукачево, давайте згадаємо блокування добровольчого українського корпусу правого сектора. Давайте згадаємо обшуки, давайте згадаємо арешти. Кількість політв'язнів зашкалює. Вбивці Майдану не покарані, зате починаються якісь процеси проти тих, хто себе обороняв і себе захищав на Майдані. Настав час єднатися. Настав час забути про свої комплекси. Настав час робити конструктивну роботу. Настав час, якщо людина помиляється, вказувати йому на це не приниженням, а аргументами. Настав час ставати розумнішими за наших ворогів. Тому я запрошую усі національно-патріотичні сили прийняти участь в першому національному українському конгресі і допомогти самим собі прокласти шлях для того, щоб ми могли повернути це безчинство назад в правове поле, а потім в цьому вже правовому полі отримати перемогу нації над олігархатом. Будь ласка, сторінка в Фейсбуці називається «Перший національний український конгрес». Ідіть на сторінку, читайте про що конгрес, подавайте заявки на участь. Конгрес починається 24 травня. До цього моменту треба все оформити, все приготувати. Слава Україні! Слава нації!